І у нас на столі таке незвичне та, для цього майданчика, тому що у нас тут іграшки. Світлана тут всілякі з собою принесла допоміжні такі речі. Вона розповість, що ми з цим будемо робити далі, але я почну от з чого. От коли Світлана все це розклала, там і мозок є, про який вона зараз розкаже. Ти його не взяла, Таня? Я мозок не взяла, зате я взяла оцю сову. Якщо я не беру мозок, а беру сову, це щось означає? Ти здорова. Це означає, що саме зараз сова лежить біля тебе, а до мозку потрібно тягнутися. Це перше. Це, до речі, дуже важливе питання. Коли батьки запитують, моя дитина малює тільки чорним чи тільки червоним кольором, це про що? Про що каже? Це каже, що вона збуджена, чи в неї є багато страхів. І перше питання, яке я задаю. Скажіть, будь ласка, а фломастери чи олівці, вони всі лежать на одній відстані від неї, бо чорний просто може бути в наявності, і він може бути найближче. Мозок економить час і ресурс, та й бере на той фломастер, який найближче. Але те, що ти взяла сову, ми не про діагноз, ну, ми не про діагностику, а про те, на що нам потрібно насправді звернути увагу. Ми зараз потребуємо м'яких іграшок. І я зараз замутила таке дослідження, там у мене ще не репрезентативна виборка, тільки 200 людей пройшло це опитування. Мені було цікаво узнати, в які іграшки зараз грають діти. І що виявилося? І це вже почалося десь на початку карантину, я почала спостерігати, що і дівчата, і хлопці майже не граються ляльками, такими плотними. Вони більше беруть ігрушки та лялечки, які були б м'якими, окситоциновими. Коли ти береш в руки ось цю штуковину, ти одразу, нам хочеться посміхатися, ми входимо в більші контакти зі своєю тілесністю. Але якщо дитина не обирає якусь фігурку, яка є образ тіла, це каже про те, що я не в контакті із своїм тілом. І зараз без доторків, в соціальній дистанції, у світі, де ми бачимо один одного в віконцях Zoom, переважно тільки по пояс, у нас спотворюється наш внутрішній образ тіла, і це не дуже добре. І це означає, ми ж пам'ятаємо, навіщо взагалі дівчатам і хлопчикам іграшки, про які вони можуть піклуватися. Це для того, щоб ми вміли піклуватися, і коли у мене в руках лялька, це означає, що я зараз щось роблю із своєю внутрішньою дитиною. Коли ти в контакті з собою, можливо, то я з внутрішньою совою тоді в контакті. Ти із своєю внутрішньою совою. Якщо б ми були в терапевтичному процесі, я би тебе запитала, що твоя внутрішня сова тобі зараз каже. Вона просто мені подобається. Ось і все. Прекрасно. І це не про діагностику. І так. Нам насправді подобається те, в чому у нас зараз є потреба. Я вже взяла в руки іграшку, якщо можливо, ми так. Так, вже переходимо тоді до іграшок, оскільки тут вони абсолютно різні, і вони, до речі, можуть щось означати або в чомусь допомагати. Мені би хотілося, все, що я підготувала, це все, що ми можемо використовувати і в роботі, і в спілкуванні з дітьми, і те, що може бути помічним. І я взяла те, що ми можемо робити самі. Ця іграшка, вона у мене дуже-дуже давно в практиці. Я з нею ходжу як з мозком. Це лялька, але м'яка. М'яка, вона фетрова. Угу. Матеріали м'які, фетрові, вони окситоцинові. Це такі материнські матеріали. Це те, що дає одразу піклування. Те, що, чого ми можемо торкнутися, пригорнути до себе. Те, що закарбовує наше тепло. Ось. Подивись, так, вона тепленька. У неї є дві сторони, і її можна, бачиш, покажемо їй. Вона зміщується в руку. За результатами дослідження, про яке я почала говорити, не репрезентативне поки що, але із цієї кількості тільки, зараз я пригадаю, 250 людей пройшло опитування, тільки 5 граються ляльками діти різного віку. А так обирають м'які іграшки, конструктори, чи зараз все, що стосується зброї. Що це може означати? І обирають іграшки, які вміщуються в долоньку, ось так м'яка, чи ось такого розміру. Це означає, що ми намагаємося відсторонитися від своєї тілесності. Це може казати про умовно. Мені потрібно опрацювати це дослідження і подумати ще, але це може казати про те, що ми все ж таки з тілом дисоційовані.